Переплутали голів ОТГ. Заступниця голови Волинської облдержадміністрації не допустила на зустрічі з президентом голову Підгайцівської ОТГ Юрія Семенюка. Хоча дитячий садочок, який оглядав президент, знаходиться на території його громади у селі Крупа. Юрій Семенюк розповів, що його попередньо на зустріч адміністрація запросила. Однак за хвилин 20 до приїзду гаранта вже на місці Тетяна Щербак повідомила, що він не зможе потрапити на зустріч. Натомість біля дитячого садочка заступниця голови облдержадміністрації президента зустрічала з головою сусідньої Липинської ОТГ. П'яте липня, село Крупа. Президент України Володимир Зеленський приїхав на Волинь у Підгайцівську громаду оглянути будівництво дитячого садочка. Біля входу на територію дошкільного закладу гаранти зустрічають заступниця голови Волинської обласної державної адміністрації Тетяна Щербак, забудовник, який будує садочок, Андрій Розумовський, та голова не Підгайцівської, а сусідньої Липинської ОТГ Богдан Гусак. Ось делегація рухається в сторону дошкільного закладу. Тетяна Щербак у коротенькій рожевій сукенці попереду президента. Серед усіх зустрічаючих і супроводжуючих чомусь немає господаря, голови Підгайцівської ОТГ Юрія Семенюка. Адже садочок знаходиться на території його громади у селі Крупа. Юрій Семенюк не зустрічав президента і не супроводжував його при огляді садочка. Та не лише журналісти помітили відсутність голови ОТГ, це помітили і місцеві жителі, які закидали Фейсбук питаннями, чому їх голову не допустили до президента. Невже не місцеве керівництво Волинської обласної державної адміністрації переплутали голів ОТГ? Зрештою, навіть не здивувалися б, бо ж коли голова ОДА Юрій Погуляйко розповідав президенту про велике будівництво на Волині, було видно і чутно, що йому важко орієнтуватися у волинських просторах. Все підглядував на стендах і ні кроку від них. Це нове будівництво. Це збудовано. Садочку не було. Садочок буде самий найкращий. Садочка, каже, тут не було. А, не було, так. Це не реконструкція. Це не конструктор. Наскільки дітей? Наскільки дітей? Значить, тут взагалі велика школа, 1176. Ну, я так, я пам'ятаю. Це велика школа. А де вона знаходиться? Вона знаходиться в Манеївський район. Далеко? Так, далеко. Це десь кілометрів. 70 кілометрів? 70. Та зрештою ми вирішили поцікавитися у самого голови Підгайцівської ОТГ Юрія Семенюка, чому він не був на зустрічі з президентом. Ну, раптом просто не захотів чи захворів. Юрій Семенюк нам розповідає, що направду його Волинська ОДА давно запросила на зустріч з президентом. Каже, сказали бути 9 липня о 10:30 біля дитячого садочка у Крупі. Однак, коли Юрій Семенюк туди з'явився, то йому заступник голови Волинської ОДА Тетяна Щербак сказала, що на зустрічі з президентом йому не бути. Пояснила вона йому це все якимось карантином. Окрім того, Юрій Семенюк зазначив, що коли оточуючі питали у Тетяни Щербак, де ж голова ОТГ Юрій Семенюк, то вона, показуючи на голову Липинської ОТГ, казала, мов, от голова є на місці. Ну, вона і мені не зрозуміло. В принципі, я мав приймати президента, так як сільський голова. От, але так як мені сказали, що проти мене була чуть ли не спецоперація розроблена, щоб мене не допустити. От. За 20 хвилин під'їхала Щербак Таня з тим Емілем своїм, значить, і, ну і приїхав Богдан Петрович з Ліпін, колега мій. От. Пройшов, поздоровався. От. І потім ці виходять двох і до мене кажуть, вам тут не можна бути, ви повинні бути на карантині. І ми, каже, списку вас там, ну, викреслили. Я кажу, такий карантин, кажу, у нас ті, що були хворі, давно вже пройшли. То ж не може бути людина рік хвора. Значить, всі тести здали. У мене, я теж 2 неділі був, на всякий случай, щоб не було умови. Ну і на тому все. Значить, я так і не зрозумів. Ну, тобто, вибачте, я переб'ю, але щоб для свого розуміння, тобто пані Тетяна Щербак і Еміль Мікаїлов, вони привезли, так? Наскільки? Так, так. Вони приїхали. Привезли Богдана Петровича. Вони приїхали разом. Мало того, я знаю, що тоді Розумовський, який, ну, будує цей
каже, що де ж Михайлович, от, а вони кажуть, от голова є. На місці. Ну, то таке. На зустріч до президента голова Підгайцівської ОТГ так і не потрапив. Каже, як зрозумів, що його не пускають, то поїхав геть. Однак змушений був згодом повернутися, бо ж телефонували телеканали з проханням прокоментувати будівництво садочка. Окрім того, голова ОТГ зазначив, що такий вчинок адміністрації може бути наслідком майбутніх виборів, які наближаються. Ні, ну що, я приїхав, дав інтерв'ю, значить, Суспільному давали там, ну, треба було мам, ну, давали інтерв'ю. І після того я вже прийшов і вже чекав 20 минут. Я кажу, приїхали, ну, сказали, що мені не можна, ну, колеги моєму можна. От, я поїхав в середу, думаю, не буду, ну, для чого мені там зараз кажуть, що ж політику, ви знаєте, як у мене зробити. Але я не доїхав до цього, до мене подзвонили канали, ну, канали Україна, центральні канали з цього, бо їм там треба буде настоящого голову, я так розумію. Ну, то я вернувся, дав ще їм інтерв'ю, місцевим дам каналам, ну, і на тому все. Ми поспілкувалися із головою Липинської ОТГ Богданом Гусаком, якому того дня таки пощастило супроводжувати президента біля дитячого садочка. Хоча він є головою сусідньої ОТГ, а не тієї, де розташований садочок. Він зазначив, що йому було приємно, що його запросили на зустріч до президента. Запросили в переддень події. Каже, чому не було голови Підгайцівської ОТГ, не знає. Мені невідомо, це краще вам скаже сам Юрій Михайлович, чому його не запросили. Мені також було дивно, що його немає, але, на жаль, я не можу коментувати дії обласної адміністрації і Офісу президента. Ось така ситуація. Складається враження, що у день приїзду президента адміністрацію штормило. Юрій Погуляйко забувався цифри і ледь справлявся з українською мовою. Скільки у вас загалом об'єктів, от, які ви презентуєте? Школи, садочки? У нас, знаєте, 7 шкіл, ну, якщо не брати... Не брати загалом, то у нас було ще 2. Тож мало б бути 9. Але ж ми договір не могли розірвати зі старою фірмою, тому так сталося. А Тетяна Щербак зустрічала президента не з тим головою ОТГ. Марія Петручик, Дмитро Кудик, Неля Прокопчук для новин «На часі».